На сьогоднішній день продовжуються роботи на Приморському бульвару від пам'ятника Дюка до біржі. Вони були призупинені під час курортного сезону. До курортного сезону була зроблена, перекладена плитка від пам'ятника Дюку до Воронцовського палацу. Потім ми призупинили роботи в зв'язку з туристичним сезоном. І на сьогоднішній день вони продовжуються вже в іншу сторону. Також коригується проєкт в центрі біля пам'ятника Дюка в зв'язку з тим, що там проводяться постійні різноманітні масові заходи. Тому було прийнято рішення підсилити основу, зробити більш міцнішу плитку, для того, щоб туди могла заїжджати техніка для установи сцен, зйоми сцен, для того, щоб ця плитка не ламалася. Перекладається тільки пошкоджена плитка. Та плитка, яка була, вона не зіпсована, вона залишається на бульварі. Тобто ми перекладаємо тільки пошкоджену плитку. Вона йде трьох кольорів, і вона залишається такою, як вона, в принципі, і була. Тобто ми змінюємо таку ж саму плитку на нову. Другу чергу плануємо закінчити до кінця року, а третю чергу після коригування проєкту та проходження експертизи розпочати вже наступному році.